Нагороди від НОКу. У столиці відзначали переможців всеукраїнського конкурсу серед спортивних журналістів «Україна Олімпійська 2014». Це стала дуже добра традиція вшановувати, вітати, поздоровляти кращих журналістів, фахівців, які дуже багато роблять для того, щоб наше суспільство, наша громада знала наших спортивних героїв, щоб наша молодь зростала здоровою. Конкурс серед спортивних журналістів Національний олімпійський комітет України проводив 14-те. Я пам'ятаю, як ми говорили, от вже другий конкурс, третій конкурс, як вони починалися. Починалися не зовсім, скажімо так, від журналістів ми не отримали достатньої кількості робіт, чи не вірили в те, що комісія буде здатна провести цей конкурс. І завдяки тому, що і Сергій Назарович підтримував, і завдяки тому, що спілкувалися з регіонами, з журналістами. На сьогоднішній день ми можемо сказати, що цей конкурс відбувся дуже успішно. Минулий рік був багатим на переможні для українського спорту події, каже наш легендарний атлет, президент Національного олімпійського комітету Сергій Бубка. Ми всі пишалися досягненням наших дівчат на зимових олімпійських іграх. Це дійсно видатне досягнення, ми чекали 20 років. Такий виступ. Успішно виступили українські спортсмени і на других юнацьких олімпійських іграх у китайському Нанкіні. 29 медалей, 9 з них вищого гатунку. Тому і на чемпіонатах світу, Європи, на різних кубках, міжнародних змаганнях вам було що робити, праця була і ви це дійсно дуже добре зробили. Кращих з кращих акул пера та мікрофону нагороджували в Олімпійському домі. До числа лауреатів конкурсу увійшли і два проекти нашої обласної державної телерадіокомпанії. Програми «Спортленд» та «Щоденник чемпіонату України» перемогли у номінації «Найкраща циклічна спортивна телепрограма року». Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.